Щоразу після зливи поблизу 207-го будинку офіцерського типу на вулиці Соборній виникає імпровізоване озеро. Більш ніж 10 років минуло, як комунальники проводили тут підземні ремонтні роботи. Однак асфальтне покриття не відновили, лише засипали яму щебенем, розповідають мешканці. Через какое-то время машины колесами разбивают, и здесь постоянно получается углубление. В этом углублении, особенно после дождей, сейчас уже немножко меньше лужи, дожди прошли, немножко вода высохла, а так постоянно находится большое количество воды. Вся эта вода потом со временем уходит в землю, я так понимаю, идет дальше жилые дома. Ну і на протяжении всіх цих років ні разу здесь практически не положили асфальта нормального. Місцеві водії хоч і звикли до ями, однак не перестають обурюватись без діяльності комунальників. Б'єш машину і не знаєш, за що гроші платиш. Вона достала вже років 10. Де може й більше. Якось після чергового підземного ремонту труб у комунальників виникла доволі цікава ідея, говорить пан Борис. Насипали битого шифера. Когда жильцы, пару человек, особенно мужчины, водители машин, возмутились, что шифер может порезать колеса, они их собрали. Но больше ничего не сделали. Так вот и осталось. Кроме этого, что здесь яма, здесь у нас подаркой постоянно собирается вода. Там углубление, естественно, получается. И эта вода, я так понимаю, естественным ходом идет потом сразу в подвалы. Кроме того, что подвал страдает, еще колонны, которые постоянно мокнут, и там, я так понимаю, металлическая конструкция постоянно подвергается коррозии. А на этой конструкции держится 7 этажей. Мешканці звертались до ЖЕКу та профільного управління, втім результатів не дочекались. Вкотре і вкотре ми стикаємося з прикладами безвідповідального відношення водоканалу до виконання своїх обов'язків. Роботи бачимо проведені, але, на жаль, не до кінця, не якісно. І маємо на сьогодні те, що маємо. Уже багато-багато років підряд ходять люди, їздять автомобілі і бачимо такі неподобства, які діються біля цього будинку. Що саме прикре, тут ходять не просто звичайні такі мешканці, які працюють кожен день в школах, в садочках, а ходять і чиновники, які бачать, що тут відбувається, і абсолютно ніяк не реагують. Вже довгий-довгий час. Рівненський громадський контроль буде звертатися до відповідних органів з метою усунення цих недоліків і наведення нормального порядку, щоб дійсно люди були задоволені від того місця, де вони проживають.